Дні капітуляції. В Івано-Франківську учасники бойових дій на сході України та громадські активісти виступили проти федералізації та відведення військ. Участь у Вічі взяли більше 250 осіб. Вони висловили власне бачення формули Штайнмайєра та звернулися зі своїми вимогами до влади. Деталі дивіться далі. Ми, ветерани та учасники АТО ООС, категорично проти спроб через так звану формулу Штайнмайєра, яка передбачає федералізацію України і може призвести взагалі до втрати незалежності, та заявити про свою чітку позицію щодо недопущення прийняття закону про особливий статус ДНР та ЛНР. Адже саме цей факт, за словами учасників бойових дій на Сході, порушує Конституцію України. На їх думку, формула Штайнмайєра є ризиком для країни. Це в тому числі визнання бойовиків, які можуть приймати участь у виборах. Ми говоримо про те, що вибори мають приходити, так, звісно, за законами України, але в тому числі, коли наші війська будуть контролювати російсько-український кордон, щоб були спостерігачі, в тому числі міжнародні, тільки сліпа місія ОБСЄ. Це важливо розуміти. І окрім того, має пройти роззброєння бойовиків. З підписанням формули Штайнмайєра довгий час затягували. Зараз учасники та ветерани АТО переконані, теперішні події вигідні лише Росії. Вони повністю легітимізують свої військові угрупування на території Донбасу. Фактично у нас в Україні буде офіційно узаконена федералізація країни. З нашої точки зору після цього у нас виникнуть такі центророзбіжні ситуації, коли за ним можуть виникнути ситуації і в Закарпатті, і в Чернівецькій області, навіть у нас тут на Галичині, де містечкові партії можуть зробити все можливе для того, щоб потім проголосити свої федеральні області. Учасником Вічі став і Назар Кішак. Чоловік у зоні бойових дій перебував з 2014 по 2018. Діями чиновників шокований. Ми 5 років вже воюємо не для того, аби зараз просто відходити від тих позицій, де загинули наші хлопці і наші побратими. Мене зараз, мабуть, не одного болить серце, тому що ми сидимо у нас у місті, і ми розуміємо, що це крок не туди. Повторно текст резолюції до влади з всіма поправками ветерани та учасники АТО мають зачитати на позачерговій сесії Івано-Франківської обласної ради.